партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юля Судомир. 9 травня відзначають День перемоги радянських військ над Німеччиною і закінчення німецько-радянської війни. На цей день заплановано чимало парадів та святкувань, а от чи сприятиме урочистостям погода на Тернопільщині, нам розкажуть тернополяни. Усім привіт! Мене звати Марта і це прогноз погоди на 9 травня. По області – мілива хмарність, без опадів, в день – місцями пориви вітру від 15 до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-15 градусів тепла. Вдень 24-29 градусів тепла. Бажаю усім хорошого дня. Доброго дня! Мене звати Христина, і це прогноз погоди на 9 травня по місту. Мінлива хмарність, без опадів, вдень пориви вітру від 15 до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла, вдень 26-28 градусів тепла. Ось такою буде погода 9 травня на Тернопільщині. А ще наші пращури помітили таку городню прикмету. Якщо лист берези розвернувся повністю, то вже можна саджати картоплю. А це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Бажаю гарного настрою і лише сприятливої погоди. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.